Рефері дав старт другому тайму. Ще 20 хвилин, аби остаточно з'ясувати рахунок. Хоча мені, як на мене, однозначно переконливіше виглядали саме КТЕП, і великі шанси у них є на перемогу. 4 м'яча від окремих суперників, зараз могло бути менше, але Бондаренко пробив вищий воріт. Да. Я би сказав, це хороше начало второго тайма для команди, яка проігрує ті самі 4 м'яча, о которых ми з тобою говоримо. Но хватит ли вот этого запала дальше? Сименсу вопрос. Сегодня они лучше смотрятся, чем предыдущую встречу. Но все равно местами есть вот какие-то такие слишком уж расслабленные ноги, слишком расслабленные головы, как говорят футбольные тренера. И, наверное, всему результат того, что нужно показывать характер. Сейчас мне нравится, как они играют. При том, при всем, КТЭП старается помешать это делать, распасовываться. Вести такий футбол. Швецов, ну здавалося б, не спрацює цей пас, але от Панченко якимось дивом примудрився зачепитися. Доценко прострілює на Ростислава, але Сімен здається відбитися. Друкаренко. Ну і зрештою арбітр дає свісток, чекав подальшого розвитку подій. А Друкаренко ждав свістка. Так, Друкаренко всім своїм виглядом показав, що свистіть, мовляв, що чого там затримувати. Доценко одразу ж перебуває. Здесь нічого серйозного, просто от Бондаренко розвернеться, розвернувся. Буде ускорення і удар. По завершенню, ну удар не настільки хороший для того, щоб Швецова порадувати. Судя по всему, как мы решили, что любит он почаще вступать в игру, любит быть нужным команде. Ну и вот на самом деле как раз он максимально нужен Тебу, потому что с его появлением команда заиграла в другой футбол. Более уверенно. Подсказки и контроль какой-то игры за спинами футболистов – это всегда плюс для команды и для ее, наверное, успешных результатов. Не первый раз долго принимает решение Чеботарев после того, как обрабатывает мяч. Стоит спиной и немножко ему как бы нужно время развернуться. А вот это время никто не дает. Теп из-за этого получил штрафной. Ну, цікавый задум від Панченко, да. В девятку прям направлял мяч. Вигматично, я би так висловився, зреагував на цей удар. Ну, можливо, з його ракурсу було чудово видно, що йде повз ворота. Марк Бондаренко, хороший зброс. Чому ніхто не готов, не ясно. Нужно брати інтерв'ю. Знову Бондаренко відпасовує на Кащеєва. Намагався Дмитро пробуратися, не вдається. М'яч у КТЕП. Доценко. Неужели будет дальше пытаться про вас? Да. Благословится Панченко. Чудным образом снова мяч попадает к нему ноги, а дальше уже как-то КТЭП так себе распоряжается мячом. Других слов я не подберу здесь. Захаров. И дуже, дуже хорошая нагода забивати. Але вторая. Бачимо, як Марк розчарований. Вторая за 4 минуты забей эти два мяча, что непросто. Но забей их еще 5-3. Представляешь, какие эмоции будут у КТЕПа. Все будет по-другому. Знаходиться ж передача Омара, але от Кличенко було явно непросто. Чернявський вийшов із воріт. Притримав Євген, удар Кащеєву. Без проблем вдається блокувати. Одразу не передачу шукав, а мабуть можна було потримати трошки м'яч. Єдан. Знаходить Кахніченко. Ну, нікого ж там немає, насправді. Таке враження, що розраховував. Там, що хтось із партнерів та побіжить туди на дальню штангу. Золоте правило, в принципі, футзалу замикати далі. Амар. Посував назад, Швецов повертав м'яч Машкадаму. Козир.
незграбний прийом, м'яч втрачений, Козир. Ченко, ну от намагається якось тепер поближче підібратися до воріт суперника. Не дуже добре це в них виходить в перші 5 хвилин принаймні. Другого тайму, можливо, справді Сімен зробив якісь висновки. Міра тенніше відпрацьовують в обороні. Не глядя, Захаров просто сопровождав Козыря. І таким образом удачний отбор отримав. Скачі! М'яч, ну і зрештою наважився на удар, але де ж відсовуватися? Просто не смотрит на мяч, но это приносит результат. И здесь не было нарушений. Да, может, как-то странно смотрится. Кахниченко отдавал на Козыря, передача не прошла. Бондаренко. Ну, блискуче, насправді, до швидцов відіграв, як на мене, цей епізод. Вчасно скоротив дистанцію. І мінімізував ті зони, в які міг би пробити Марк. Швитарьов. Бондаренко. Мелковато. Передача, соответственно, отбор. Есть у Тепа. Ніченка. Снова Марк Бондаренко на Кащеева давал передачу, тут перехват Атамара. Чеботарев, ну вот в этот раз лучше корпус удалось поставить. На движении Хаптана обыграл, далеко слишком пропустил мяч. И опять же без какого-то продвижения. Счет у нас стабилен во втором тайме, что вообще не похоже на первый. Но пока только 7 минут. Хотя 7 минут достаточно, чтобы уже сказать, что стабильно достаточно все протекает в этой встрече. Ну, непогано втримав м'яч і даний, і ще навіть і пробив. Правда, постріл вийшов не зовсім точно. Чеботарєв на Марка, Бондаренко на Кащеєва. Сужав зону. А удар догонку, ну, тут сил-то вже і не хватает. А точность по-прежнему нерешенная проблема для Марка. Хотя, наверное, он ближе всего к забитым мячам, к моментам. Ну, не знаю, що планував Ідан, але в будь-якому разі вийшло зовсім не те, що хотілося. І вдається, що цього відбитися, а тут, схоже, не так, такий відскок. Так, да. Відскок такий неочікуваний трохи. А все вийшло краще, краще, ніж, мабуть, він того хотів. Чеботарєв, правильне рішення. Опять же, точність, мала проблема. Нельзя мінятися ні на своєму мячі, і за это приходиться поплатитися. Это большая ошибка. И забивает у нас Амар. С передачи Швецова еще один гол, друзья. 6-1 таким образом счет. Дальний удар от Чеботарева. Опять же блокирует его Швецов. Ну еще на кутовый показывает арбитр. Є шанс, в принципі, у Сіменс додатково загострити. Але, думаю, після цього шостого пропущеного доля трьох очок вже зрозуміла. Але поборотися за достойний результат білі ще можуть. Тим більше шансів, то вони створили набагато більше, принаймні, як на мене, у цьому таймі, аніж їхній візаві. Тому перспектива, в принципі, є. Якби трошки більше щастило або більше було впевненості у своїх силах, то рахунок би був зовсім інший. Розіграв на короткій дистанції, простріл цей не спрацьовує. Ледве не заплуталися самі гравці КТЕП. Ну і що, можуть зараз привезти собі гол сині. А тут поспішив, як на мене, Моргун. Розвиває свою атаку КТЕП. Кухніченко продовжує далі на Козиря, а от Дмитро вже не найліпшим чином відпрацьовує в цьому епізоді.
Ну, передача в нікуди, не найліпшим чином. Дубіцький там відпасував. Козир, ну, схоже, інших варіантів, інших опцій перед собою не бачив, аніж як отак пробити. І тайм-аут, просто Сіменс. Ну, власне, екватор. Середина. Таймо. Саме час перепочити. І, можливо, зробити якісь висновки для себе. На останні 10 хвилин, власне, цієї гри. Теп абсолютно закономірно користується цією перервою для перепочинку. А от у стані... Сіменс, схоже, йде якесь обговорення. Ну, справді, оця неприємна, одна єдина, по суті, суттєва огрішність, помилка із заміною не на своєму м'ячі і створила їм проблему у цьому таймі. Так, цілком вони могли б записати перші 10 хвилин у свій актив, адже почувалися впевненіше і створили більше моментів, ніж суперник. Арбітр просить по свистку, скажімо. Розіграти, так. Ну що ж, тепер можна. Бондаренко вдається зачепитися, пас в центр не найдаліший, але Кащеєв все ж виборов м'яч. Щоправда, передача там далі не така справна. Цов намагався повернути Лебідю, але Бондаренко перехоплює. Оптимістичний захід вперед, Панченко продовжував, але не спрацювало. Намагається одразу ж Сіменс перейти в контрнаступ. Ну, можливо, такий темп не на руку білим, адже я не певен, що вони до нього самі готові, але хочуть розігнати, зробити гру більш динамічною. Тут питання, звісно, ще хто від цього більше виграє. Бондаренко вдається пробиратися, а от удар вже блокують. Одразу вдвох, там і Панченко, і Брукаренко йшли на цей м'яч, тому шансів вцілити по воротах було небагато. Брукаренко, ну, порушення, і це навіть ще і жовта картка. Забуває. Що ж, дуже-дуже прицільний удар від Євгена. А от Чернявський, схоже, виявився не готовий до такого дальнього удару. Шкода, звісно, але, як на мене, тут, скоріше, не допрацював Олександр, ніж добре впорався до цього. Боротьба в центрі поля, зрештою, м'яч опиняється у Сіменс. Кащеєв далі на Бондаренко, той намагався пробратися, не дуже добре це спрацьовує. І тут, схоже, неприємне зіткнення для Марка. Отримав якесь ушкодження, можливо, відмашка невеличка була і влучила йому по голові. Ну, певний час однозначно потрібно би оговтатися після цього зіткнення. Ну, фейерплей з боку в теп і заслужені оплески. Моргун притримує м'яч, відпасує далі на Кащеєва. Ну от помітно було в цьому розіграші, наскільки
вузько розташовуються саме гравці Сіменс. І справді, якби більше використовували ширину поля, було б більше простору для комбінацій, для передач і для переміщення без м'яча. Луценко, Друкаренко, той повертає м'яч Євгену. Удар, але не дуже точний. Незадоволений Євген, але все ж не втрачає. Доброго. Кащеєв сперечається і з арбітром, схоже, підмітив. Знати таке жорстке зіткнення, ну, але свистка не було. М'яч виходить за межі поля і залишається у білому. Чітко розігруватиме. Ні, не все ж аут має належати Сіменс. Удар Чернявський ногами вибиває не зовсім по голкіперськи, але це спрацювало принаймні в цьому епізоді. А й там як кутовий ляктеп, закид. Небезпечно це виглядало, але Бондаренко розряджає обстановку. Ну, Актеп, схоже, пожвавився після свого ще одного гола і вирішили забити черговий свій м'яч. Лебідь відзначається після передачі до цього. Не зовсім вдала передача, Йдан перехоплює і розганяється. Майже вдалося прибратися Каптаму, то вчасно включається в гру Моргун і не дає себе переграти. Чернявський довго роздивлявся, куди ж кинути, але от Кохніченко став на заваді подальшому розвитку атаки. Йдан через центр, там Кохніченко зовсім без опіки, класно Євгену вдається зберегти контроль. І це ще один м'яч синіх. Дан протримує на своїй половині поля через центр. Панченко одразу продовжує далі. Ну і що? Ще навіть і такий гол вдається забити. Ктеп, ну просто не знають вони. Спину постійно шукають якісь гольові свої моменти. Ну і непогана справді комбінація. І Омар одним таким елегантним рухом і переправляє м'яч у ворота. Приємне зіткнення. І арбітр зупиняє гру. Доводиться Кащеєву піти за межі поля. Схоже, стара травма все ж дається в знаки. Неприємно, звісно. Звістка. Непогане перехоплення від Бондаренка. Одразу ж Марк розганяється. Удар. Ось так Швіцов ризиковано вкидав, але спрацювало. Йдан намагався пробратись далі. Не дуже вдало. Спокійно тут Швіцов розбирається. Перейшов на поле. Половину поля суперника і навіть і пробив. Щоправда, не прицільно. Ну що ж, за рахунку 10-1 цілком може собі дозволити такий Андрій. Це передача за спину. І не дуже то результативно. Ну, як на мене, після
після 7-го м'яча все ж, мабуть, навіть і після 6-го вже трохи посипалися. Сіменс, те, що називається. І от дають, от проводити такі комбінації своїм суперникам. Ну, звісно, можна зрозуміти, є якась демотивація за такого рахунку, але на те, щоб зіграти у команд, є всього-навсього 40 хвилин, і ці 40 хвилин треба старатися отримати максимальне задоволення від футболу. Ну, пенальті за таке точно не поставлять, однозначно. Далі, кидання. Просто новина, Сідан грає. 30 секунд до фінального свистка. Ну, є останні миті, аби хоч трохи змінити ще рахунок на табло. Можливо, хтось із суперників цим скористається. Чеботарьов, непогана нагода, а чому ж сам не пробував? Ніченко, вибор, зрештою м'яч. Так, Козир. А мені здається, дарма відпасовував. Ну і звучить свисток. 10-1. Дуже впевнена перемога КТЕП, а от Сіменс, схоже, не таке задоволення отримали від цього матчу.